вчора борщик добрий я зварила. Рецепт взяла звичайний, як завжди, рішуче так узялася за діло. Поклала все, що треба, я туди. Поклала м'ясо, моркву, бараболю, капусту, помідори, бурячок. Відкрила консервовані фасолі і дрібненько накришила чесничок. Тоді гостей до столу запросила, і борщик мій сподобався усім. Наваристий, корисний і красивий, його мили з хлібом запашним. Гостей своїх я доки пригощала, цікава думка в голову прийшла. Життя з цією стравою зрівняла, багато спільного у цьому я знайшла. Життя як борщ суміш компонентів, подій, відносин, планів, майбуття, рутинні та вражаючі моменти складають сутність нашого життя. Солодкий смак життю дає кохання, а остроту проблема додає. Мій борщ життя складається з бажання створити унікальне щось своє. Мій борщ життя – то є моє здоров'я, родина й діти, праця, друзі й дім. Нові сторінки відкриваю знов я і насолоджуюся борщиком своїм. Насичене життя стає смачнішим, життя цікаве добавляє кольори. Додам до свого смаку трохи віршів, прекрасну музику осінньої пори. Приходьте на мій борщ, гарні друзі, хай стане вам ця страва до смаку. І кожному я другу і подрузі тарілку покладу по черпаку. Якщо спитає доля на останнє, чого іще ти хочеш побажати, у мене буде лиш одне бажання, мій борщ життя ще трохи скуштувати. Мій борщ життя ще трохи скуштувати.